Так, друзі, всім привіт! Значить, знову ви на каналі «Поки всі на рибалці». І сьогодні в нас також, можна так сказати, довгоочікуваний мій, скажімо так, товар. Ну, не товар, моя покупка. Чому довгоочікуваний? Бо, значить, на сайті писалось наявності. Я його замовив, мені передзвонив зразу оператор і повідомив, що потрібно зачекати 4 дні, бо товар на границі. Ось, ну, зараз розпакуємо, подивимося, яка в нього дата, який в нього рік виготовлення. Ось. І бистренько що? Протестуємо. Значить, даний апарат у нас це акумуляторний клеючий пістолет. Ось. Значить, модель у нас TSEG18LI. Літійовий акумулятор соло. Тушка без акумуляторної батареї. Всі ви бачили, що в мене вже інструменту багато. 3 акумулятора в мене є. Ось. І потихеньку я собі скуповлюю цього бренду, цієї лінійки, значить, акумуляторний інструмент. Що в нас бистренько по характеристикам? 18 вольт, значить, бистрий старт, 2 хвилини нагрів, дріб контрол, типу, контроль, щоб, ну, типу, антикапання, значить, 11-мм стержні клеєві використовує цей пістолет. І пише, що захист від перегріву. Ну, нема у мене мій піометр, на жаль, він такий дешевенький, більше 80 градусів не міряє, так що ми, в принципі, поміряти не зможемо толком, яка там температура. Ну, скажу вам, що я його купив там. Да, прийшлось мені... Ну, потрібен був мені клейчик. На хазяйстві в мене був отакий от пістолетик. Ну, коротше, друзі, я не знаю, ну, йому рік там чи півтора. Дружина ним завжди мучилась з цим клеєнням. Тут от теж 11 мм, 65 Вт, 200 градусів, типу 5 хвилин нагрів. Ну, коротше, друзі, я грів його хвилин 15, і не знаю ось чому, вже він дуба дав, коротше. Пішов клей не звідси, а пішов клей от звідси, видно. Ну, і то, що я хотів зробити, звісно, я собі не зробив те, що я задумав, і піде цей клеєвий пістолетик на запчастини. Звісно, порівнювати їх смисла немає, це і стоїть там 200 гривень. Чи скільки, може, 300 зараз. Цей 1340 гривень. Знижкою, там знижка 5% зараз на товар. Ну і, друзі, скажу бистренько, значить так. Ось у нас є видаткова накладна. Ось. І тут Енхель зразу написав, значить, нам внизу, бачите, гарантію реєструйте на сайті, підкреслили. Нагадую, значить, в них електронні гарантійні талони. Приходить товарчик, заходимо на сайт і реєструємо. Так, значить, порівнювати ми не будемо, я так просто показав. Накопив якось, були, друзі, тих клеєвих стержнів. І ось тепер, я думаю, підуть вони вже добре в діло. Будемо використовувати ми сьогодні. Перевіримо швидкість нагріву. 2,5 амперну батарею. Повністю заряджену. Значить, відкриємо, подивимося, що у нас є в коробці.
Така у нас, друзі, коробочка. Завжди в стилі. Значить, що у нас тут написано? Кому цікаво, ось, можете прочитати. Індикатор у нас тут, підсвітка є. Ага, друзі, тут ще є в комплекті два сопла. Зараз ми це все подивимося. О, друзі, значить, дивіться, тут ще у нас в комплекті є 5 клеєвих стержнів. Значить так, документація. Ключик, друзі, для зміни сопла. Сопло йде широке таке. Таке воно, я думаю, може колись і дійсно пригодиться. Відкриємо, друзі, документацію, подивимося, що там ще в характеристиках пишуть. Ось таке сопло у нас. Якесь воно таке, якийсь, типу, дюраль алюмінія, чи це мідь якась, не знаю. Зразу бачу, є клапан. Клапан, друзі, є, бачите? Це отой, як він там називається, дріб контрол. Ключик такий, ключик в нас, зараз ми зразу замірюємо, наскільки він. Ключик у нас, друзі, на 12. На 13 навіть. Зараз я знайду, де мій ставлю цифру, зробити точніший замір. Є. Знайшов. Зараз глянемо. Да, друзі, на 13 у нас тут ключик. Документація. Дивимося. Української мови, на жаль, немає. Подивимося. Англійську. Що тут у нас пише, значить? Ось можете почитати, кому цікаво. Значить, що у нас тут по характеристикам є розділ очистка. Значить, по характеристикам 18 вольт, 120 секунд, 170 градусів температура нагріву, 11 міліметрів і вага 250 грам цього пістолету. Ваги я не взяв. Думаю, там перевіряти особо немає чого. Так, це у нас по гарантійці, це у нас написано, де сервіс-центри у нас по всім країнам, значить. Ага, ось, куди навіть по-українськи, посібник користувача і так далі. Так, а що у нас тут по Україні? По Україні у нас тут, друзі, нема нічого. Так, ну, документація, все понятно. І сам наш клеючий пістолетик. Більше у нас нічого немає. Документація нам не потрібна. Додаю її в коробочку. І далі, значить. Я вам скажу, друзі, дійсно дуже легенький пістолет.
дійсно дуже легкий, клавіша така, дуже легко натискається і одним пальцем, і двома. Кнопка увімкнення. Значить, пістолет виробництва бачимо, да? 10-й місяць, 21-й рік. Ось 170 градусів, 11 мм, в принципі. Отак от. Це сопло, значить тут якась така гума на ньому, щоб не обпектись, мабуть. Це сопло ось від руки відкрутив, але бачимо, що можна цю гумку зняти. Ось. Ось так воно закручується. Під ключик тут. Можна і від руки, друзі, закрутити. Проблем ніяких немає. І така от гумочка захисна. Яка у нас одна гумочка ця вдівається і на це сопло, і на це сопло. Ось так. Ну, не знаю. Подивимося від температури, чи надовго її вистачить. Тої гуми. Ну, тестувати ми будемо з нею зразу. Рекламка. Ну що ж, друзі, і подивимося зараз, скажімо так, в режимі онлайн. Я не буду перемотувати, щоб ви собі могли засікти час, скільки нагрівається цей пістолет. Значить, беремо клей, вставляємо його в наш пістолет до упору, підключаємо акумулятор, бачите, заряджений 2,5 ампера. І, значить, коли я зараз увімкну, загориться червоний індикатор, почнеться нагрів пістолета, і коли він нагріється, значить, індикатор стане зелений, і можна буде починати клеїти. Значить, поки він буде грітись, я піду зараз, знайду дві дощечки, ми їх склеїмо, а потім попробуємо розірвати. Значить, так, зараз 13 хвилина починається, і я нажимаю. Пішов нагрів. Так, 30 секунд пройшло. У мене є дві дощечки, зараз їх чухну і попробуємо їх отак склеїти. Це, друзі, в режимі онлайн. Хвилина і 10 секунд. Хвилина 30 секунд. Під час нагріву бачимо, індикатор теж світиться, підсвітка. Так, 5, 4, 3, 2, 1,
120 секунд. Дивіться, друзі. Так, і попробуємо клеїти. Друзі, точно клеє? Бачимо, да? Я так пройдусь по кругу. Я, в принципі, не сумнівався, скільки я перевіряв характеристики. Значить, коли клеїмо пістолетом, то просто ось так забираємо клей. Якби там не було, звісно, може чуть-чуть лишитись, і він собі там знаходиться. Беремо, пробуємо, склеюємо. Все, друзі, бачите, він нагрівся. А? Вилазить клей. Дріп. Чи як він там? Дріп контрол. Але клей, бачимо, да? Клей хоче капати. Хоче, друзі, капати. Щось тут дріп контрол. Такий. Може, ще мені треба навчитись ним користуватись, але бачимо. Потримав я, друзі, пару секунд. І. О. Я вам скажу, що. О! Добряче склеїло. Треба було прикласти зусилля таке конкретне. Бачимо, да, наприклад, дивіться, вже не капає. Зараз я. Значить, перед тим, як ми маємо завершити нанесення клею, треба, от дивіться, я зроблю, закінчувати нанесення і просто відпустити кнопку раніше. Значить, друзі, скажімо так, оцей клей для пістолета цього, ці стіки, ось, вони, скажімо так, люблять правильну температуру. Якщо їх перегрівати, тоді клей втрачає свою властивості і він швидше, ну, скажімо так, він навіть не так клеє. Клей. Бачимо, да, при всій, так, весь час роботи в пістолета світиться ліхтарик. Чуть-чуть капає. Нічого той, друзі, дріб контрол. Ну, пару капель вилізло по. Так, друзі, ця гумочка, значить, вона, так скажемо, щоб не опектись, але там жало реально гаряче. Ну, все, що тут, в принципі, ще перевіряти. Значить, спробуємо його вимкнути. Ага, дивіться, коли ми затискаємо клавішу, коли ми вмикаємо, включається нагрів і включається підсвітка нижня. Щоб нам виключити нижню, коли ми нажимаємо один раз, просто вимикається повністю і нагрів, і підсвітка. А коли ми нажмемо і потримаємо, у нас вимикається підсвітка, але залишається нагрів. Значить, прикольна функція, скажімо так, дозволить більше нам довше працювати з акумулятором. Ну, в принципі, друзі, і все. Що я вам скажу? Пишіть коментарі, значить, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Треба було
Так не робити. Ось. Вимикаємо наш пістолет, щоб воно там не вилазило, нічого, треба було почекати, поки він остигне. І все. Я трошки не, трішки, друзі, неправильно зробив. Ну, коротше, ось такий от апарат. І коли нагріється, бачите, не тисніть, бо тут натискаєш, а воно там виливається. Ось так от. Ну і ще раз спробую. Клей вистиг, але, друзі, чувствується зусилля. Да? Якщо добре шліфанути, відповідно, можна досягти, я думаю, чудових результатів склейки. Так що, все, до зустрічі.